А далі поговоримо про ситуацію на Дніпропетровщині. Долучаємо до ефіру Андрія Кульбача, заступника начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня всім. Розкажіть, будь ласка, пане Андрію, яка оперативна ситуація в області? Ну, цієї ночі на Дніпропетровщині підрозділами повітряного командування «Схід» було збито 2 ракети та 5 шахедів. Ввечері ракетний удар пережила наша Синельниківщина. Там відбулася пожежа, яка працівниками ДСНС оперативно була ліквідована. Продовжуються атаки на Нікопольщину. Найбільше цієї ночі били окупанти по Покровській, Марганецькій, Мирівській громадах. Пошкоджено навчальний заклад, сонячна станція та декілька автомобілів. На жаль, поранено 2 чоловіка. А скажіть, будь ласка, от окупанти щодня обстрілюють Нікопольський район. Чим здебільшого б'ють і яка, на вашу думку, мета цих обстрілів? Ну, б'ють окупанти постійно FPV-дронами, камікадзе, артилерією. Питаються руйнувати нашу інфраструктуру, об'єкти, залякують громадян. Просто терор, він не припиняється постійно на Нікопольщині. Пане Андрію, після запуску водогону, як змінилася ситуація з водопостачанням в області? Чи є ще населені пункти, де відсутня питна вода? Після запуску магістрального водогону водою вдалося забезпечити Нікопольські населені пункти Нікопольського і Криворізького районів. Зараз іще продовжується подача води за графіком в населених пунктах Апостолівського і Зеленодольської громади. Але це питання вирішується. А як триває підготовка до опалювального сезону? Які от головні виклики зараз перед комунальними службами? Підготовка до опалювального сезону вже в нас триває близько місяця. Вийшли всі фахівці, обстежують будівлі, обстежують навчальні заклади, лікарні. Де потрібно, міняють водогони, теплотраси. Ремонтують. Ну, ця робота виконується постійно. Виконано на сьогоднішній день вже понад 50% цих робіт. Йдемо за графіком. Головний виклик на даний час, це як і для всієї країни, це регулярні відключення електропостачання. Потреба в забезпеченні резервними джерелами для забезпечення хоч якоїсь електрики в наших закладах. Критично важлива інфраструктура, щоб наша інфраструктура працювала постійно. Область шукає можливості не тільки з тебе, але і з міжнародними партнерами. Пане Андрію, зараз по всій країні дуже складна ситуація з електропостачанням. А як вирішується от питання безперебойної роботи, котелень, комунальних підприємств, лікарень, шкіл, садочків от під час відключення світла? Ну, це питання постійно обговорюється з керівниками підприємств, установ, закладів різної форми власності. Наразі вирішується, яка потрібна потреба в модульних котеленнях, резервних джерел живлення для сталої роботи комунальних закладів. Співпрацюємо з балансоутримувачами, співпрацюємо з міжнародними організаціями для пошуку необхідного обладнання. Давайте поговоримо і про відновлення регіону. Як тривають роботи, які головні зараз виклики? У нас в області близько 50 громад зазнали руйнування від збройної агресії Росії. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, медичні, освітні заклади, підприємства. Оцінити збитки важко, але ця робота проводиться. Щодо відбудови, ну, закликаємо людей до участі в програмі «Є відновлення». Це державна ініціатива, за якою власники понівеченого зернового майна отримують компенсацію. І мешканцям області вже нараховано близько 150 мільйонів гривень на компенсацію. Програма також діє по врученню сертифікатів, 30 сертифікатів на відновлення житла, і 4 родини вже скористалися цією програмою. Також мешканцям видають будівельні матеріали,
для тимчасового ремонту. В цьому нас вже підтримують міжнародні партнери. В деяких випадках постраждалим від дій агресора виділяється фінансова допомога від місцевої влади. Пане Андрію, я розумію, що декілька громад обстрілюється, громад регіону обстрілюється щоденно по кілька разів. Тим не менш, скільки зараз потрібно коштів для того, щоб повністю відновити пошкоджене? Ну, я вже казав, що ця робота дуже така кропітна, вона обчислюється, тому що дуже багато зруйнованого і житла, і підприємств. Я сказав, що понад 50 громад зазнали, постійно зазнають обстрілами від Російської Федерації. Так що ця робота, вона постійно ведеться і обраховування також проводиться. А яка мінна ситуація в регіоні? Як триває розмінування? Ну, розмінування території у нас продовжується постійно. На сьогоднішній день це робота із аграріями, тому що в нас іде жнива. З початку року піротехнічні підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій виявили та знищили на Дніпропетровщині понад 570 боєприпасів, обстежили близько 2700 гектарів сільськогосподарських угідь, і ця робота продовжується, нам ще треба обстежити понад 3000 гектарів. Майже 30 піротехніків Дніпропетровщини зараз виконують розмінування на території Херсонщини. Так що ця робота постійно на контролі. Дякую всім працівникам, надзвичайникам. Ви згадали про жнива. Як зараз взагалі збирають врожай зернових на Дніпропетровщині? І чи намагається ворог зірвати роботу аграріїв? Ну так, у нас з червня місяця почалися роботи збір ранніх зернових культур. Збирають пшеницю, ячмінь. Вже понад 600 тисяч гектарів обкошено, намолотили понад 1,7 мільйонів тонн зернових і зернобобових, понад 220 тонн ріпаку. Ну, попри всі трудності, ця робота продовжується. І от вчорашній обстріл ракетою, яка попала по Синельникам, там було загорання поля, надзвичайники швидко ліквідували. Так що, ну, попри все, робота проводиться. Дякую вам дуже, щоб пане. Щоб не залишити нас на Дніпропетровщину, та й всю Україну, по безпродовольству. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного дякую, вам дякую дня. Дякую вам. Тихого дня. Нагадаю, це був Андрій Кульбач, заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації.